Всім привіт, ви на каналі Рово. Сьогодні у нас огляд акумуляторного степлера торгової марки Vitals Master серії, модель ANP1850P. Даний степлер входить в лінійку SmartLine та призначений для кріплення матеріалів за допомогою цвяхів та скоб. Регулювальна сила удару допомагає підібрати потрібне зусилля для кріплення різних матеріалів. Великий магазин розрахований на 100 одиниць і дозволяє, не відволікаючись на заправку, виконувати широкий спектр робіт. На пристрої розміщена підсвітка, що дозволяє виконувати роботу в погано освітлювальних місцях. За рахунок швидкої подачі цвяхів та скоб збільшується продуктивність роботи. На корпусі розміщений регулятор глибини забивання скоби, що дозволяє настроїти пристрій в залежності від щільності матеріалів. Також є перемикач серії пострілів від одиночного до серійного. Даний інструмент постачається в картонній коробці. В комплект зарядний пристрій і акумулятор не входять. Ви їх можете придбати окремо як 4-амперний акумулятор, так і 2-амперний. Даний пристрій працює від 18-вольтового акумулятора. Швидкість подачі цвяха або скоби 60 штук за хвилину, максимальна місткість магазину 100 штук і максимальна довжина цвяха 50 мм і максимальна довжина скоби 40 мм. Кубу ми використовуємо товщиною 5,7 мм, а цвях ми використовуємо 1-мм. І максимальна вага виробу приблизно 3 кг. А зараз ми випробуємо його в роботі. Акумулятор ми беремо 3-амперний. Даний пристрій має дві індикації заповненості магазину. Є це такий оранжевий прапорець. Коли магазин повністю порожній, то засвічується індикація. Це кнопочка індикації заповненості. Але якщо не світиться індикатор зелененьким, то це означає, що після роботи у вас залишився або цвях, або скоба. Заправимо магазин. Перед заправкою магазину треба обов'язково зняти акумулятор, щоб випадкового не було. Хоча на ньому є захист, але краще все одно знімати акумулятор. Як бачимо, ми вставили цвяхи, і в нас зникає індикація фізичного заповнення. Бачимо, на максимуму я забиваю однією рукою, навіть не притримую. Йому ми використовуємо для м'якших матеріалів, для кріплення на кінці матеріалів. Ми зараз працювали в ручному режимі, і степлер забивав по одному цвяхові. Зараз ми перейдемо на автоматичний режим, просто будемо тримати кнопку без натискання. В автоматичному режимі працювати набагато легше. Не треба натискати кнопку кожен раз. Просто її зажати і переставляти. Зараз ми змінимо цвяхи на скобу. Бачимо, індикатор не засвітився, значить ще залишився цвях у нас. Все, індикатор засвітився, у нас магазин порожній, тепер можна переставляти скобу. Скобу ми використовуємо 38. Степлер забиває навіть одною рукою без притримування. Дуже велика сила удару. Зараз трошки зменшимо силу удару. Зараз ми переключимо на автоматичний режим. Всім, кому сподобався степлер, ви можете його придбати за описом посилання. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. Всім пока!